Молодий Тарас Шевченко у виставі «Бал» про роль видатного митця. Будемо говорити з актором, який зміг зіграти, показати, передати усе, що потрібно було на сцені, те, що потрібно було глядачеві. Отож, з радістю представляємо вам видатного актора Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Владислава Олійника. Пане Владиславе, дуже раді, що ви вже у нас сьогодні. І мені завжди було цікаво, як же акторові вдається передати ту особу, от, яку ви ніколи не бачили, і навіть, можливо, не уявляли, як він міг виглядати, що говорити, як себе поводити, але все ж передати це. І так, щоб вам повірили, щоб ви були не просто впізнавані, а щоб це було зрозуміло одразу, що ось він, молодий Тарас. Ви зараз про Тараса говорите? Ну, про Тараса, але у вашому розумінні, у вашому виконанні, так. Ну, я не прагнув відтворити досконало його зовнішність або там якісь риси характеру. Ну, це була така більш така замальовка, театральна замальовка, ну, такий собі просто поет в середовищі, розумієте. О, тому у нас зовсім інші були цілі. Так, а й про цілі, які цілі були? Ну, по-перше, цю виставу ще ставила покійна Лідія Кушкова, і у нас були інші цілі, так, донести просто саму сутність поета, який пройшов дуже важкий, складний шлях життєвий і здобув свободу, волю, бувши кріпак. І ось як він себе тримає в суспільстві, у вищому середовищі і так далі. Ну, от, ну, ось саме про це ми говоримо. Але все ж якраз і треба було показати, який переломний момент, наприклад, був. Що було важливо йому зробити, ну, з собою і як себе подати. Ну, ми хотіли просто донести до глядача, що Тарас Григорович був, ну, такою простою людиною, не іконою, розумієте, в такому радянському кліше, стандарті і шаблоні. А що він був просто людиною, яка і кохала, і страждала, і все-все-все, і переживала всю цю гаму почуттів, яку ми щодня переживаємо, ось і все. Але я скажу, що на сьогоднішній день, звісно, слова нашого великого Кобзаря, вони як ніколи актуальні, так? Борітися, поборете, вам Бог помагає і так далі, навчайтеся, а свого не цурайтеся і все інше. Всі ці його настанови, вони сьогодні звучать, і вони дуже-дуже потрібні хлопцям на передовій. Ну, тому це справді потрібно всім українцям зараз, і це зараз приймається особливо гостро. Якщо завжди ми всі цінували, шанували і читали, знали Шевченка, так? Але зараз він зазвучав по-особливому. Ну, так, звісно, тому що зараз Україна проходить свої випробування, про які знав, мабуть, наш пророк Тарас Григорович. Напевне, знав, тому що в його творчості, в його поезії ми все це вже чули, ми все це знали, що Україні і українцям доведеться пройти через всі ці випробування. Да? І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній і новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Ви зараз почали читати, знаєте, я собі уявила, що ось він, Тарас, таки дуже щиро ви виконуєте. От навіть в тій фразі ви вже показали себе ось тим Тарасом Шевченко. Справді. А як так сталося, що вам дали цю роль виконати? Ну, як сталося? Ми просто працювали з цим матеріалом, і на той час Лідія Кушкова, режисер, це взагалі була не вистава театральна, а це був концерт, театралізований концерт, де вона роздала ролі, а в мене ще таке довге волосся було. Я кажу, я ж не схожий на Тараса Григорьовича, у мене довге волосся. От. Вусів немає. Вона каже, нічого, будеш грати. А хто знає, який він був зовні. Тому я тоді ще грав з довгим волоссям Тараса Григоровича. Ну, це
Але зараз більше схоже. Як ви думаєте, тоді ви були більше схожим? Ну, головне, мабуть, це внутрішні такі переживання. Так, я ж кажу, ми не створювали зовнішній, не відтворювали його, досконало його зовнішність, то мені б довелося там якось змінювати повністю себе, от, але ми цього не робили. Ну, от і все. А як ви взагалі підходите до будь-якої ролі, яка вам дається? Чи ви самі обираєте, чи от вам сказали, ви будете... Ну, там, слухайте, ну, доля артиста, доля актора драматичного, вона, ну, насправді жорстока. Я це і студентам своїм завжди казав, коли викладав майстерність актора, що це жорстока професія. Те, що ви хочете зіграти, це так і може і лишитися, на жаль, вашими бажаннями, мріями на все життя. Тому режисер дивиться на тебе як на матеріал, да, і призначає тебе на роль, на ту чи іншу. Тут багато факторів. Але ж ви можете не зіграти так, як захочеться режисерові щось показати своє, а можливо, воно буде ще й краще, ніж собі бачив режисер, наприклад. Можливо. Ну, це вже спільна робота з режисером, розумієте? Це акторська творчість, акторське мистецтво саме полягає в тому, в пошуку персонажа, в пошуку героя, в пошуку образу, який він створює, ці всі деталі, нюанси. Це все цікаво. Це є насправді мистецтво актора, а не оплески і завіса, фінал вистави і квіти. Ні, це вже... Але ж все одно, коли є багато акторів, виділяють когось, хтось може більше сподобатись, комусь будуть більше аплодувати. От ви тільки що сказали, що справді це є такий момент, так? Але ви для себе, мабуть, знаєте, що я виклався на всі 100%, виконуючи, наприклад, таку роль, так? Але вона була не настільки улюбленою глядача, можливо. Ну, і це теж так, звісно. І це теж є правдою нашого життя акторського. Ти можеш... скільки завгодно вмирати на сцені, проживати свою роль, витратити всі свої сили, емоційні, психічні, фізичні, ну всі повністю. Але глядач це не оцінить. І це таке теж може бути. А як ви тоді будете далі з цим жити, от якщо глядач не оцінив? Чи будете намагатися знову його підкорювати? Чи все ж будете робити те, що від вас залежить? Ну так, а це вже від актора залежить. Якщо актор хоче, прагне і бажає, то, знаєте, дуже часто в житті буває, що саме акторський посил, акторське бажання, ну, людське бажання, воно перемагає його, наприклад, не талантливість. Ну, тобто, якщо він так бажає, наполегливо працює над собою, а якщо йому, да, а Бог йому дав, ну, так, небагато, скажімо, да, в акторському сенсі, а він працює над собою, то і приходить до певного результату. А вам як? Вам вдалось багато, на ваш погляд? Я, ви знаєте, я насправді не приділяю такої уваги до там своєї популярності або непопулярності. Мене знають наші театрали, мене знають друзі, київські актори, не тільки київські. Мене знають мої студенти, випускники. Я цим тішуся. Мені достатньо. Ну, от, на вулицях іноді впізнають, дякують за зіграні ролі. Все приємно. А коли не впізнають, то я теж задоволений, що мене не впізнають, і ходжу собі там десь на ринку або в магазині, купую спокійно, без зайвої, спокійно, ну, так, без зайвої може бути, уваги. Може бути плюс як в одному, так і в іншому. Я, звичайно, не страждаю від відсутності слави, там, знаєте, там, квітів там, і прихильників натовпів. Мені абсолютно з цим нормально живеться. А є якась така роль, яку би вам дуже-дуже хотілося би зіграти? От є омрія? Омріяний персонаж, до якого ви, можливо, вже готувалися в думках, а ще немає можливості такої? Ну, звісно, є такі ролі, які хотілося б зіграти. Ну, це ми зараз говоримо про класичні п'єси, там, да, про класичний репертуар. От. Але зараз
час нових змін, розумієте? Зараз хочеться грати нову драматургію, хочеться грати нові ролі, нову героїку українську. В неї є потреба у суспільства, бо коли ось такі катаклізми відбуваються в державі, в суспільстві, то це є поштовхом таким імпульсом для розвитку мистецтва. Тому хочеться нових ролей. І до речі, режисери деякі роблять нові п'єси. Взагалі це тренд сучасного світового театру. Я маю на увазі авторський театр. Тобто, коли режисер придумав, написав п'єсу і її ж поставив, написав на своїх акторів, да? І поставив її. Або просто сам є автором. Тому і це приємно, що режисер. Багато, я чула деякі нарікання з якраз з того приводу, що ще поки воно сире. Поки що воно є. Його не так багато є, але ще над ним треба дуже довго працювати, щоб якраз можна було зробити витонченим, щоб саме так можна було показати його. Отак як класичні п'єси зайшли, вони вже там дуже багато років ставляться і їх виконують, і з радістю дивляться. Отак само і зараз оте новітнє, воно повинно викарбуватись. І тільки тоді воно буде прийнятне. Звісно, це теж правильно. Але ми все ще живемо, на жаль, не тільки люди, глядачі, а й театральні критики. Вони теж існують в певних рамках, стереотипах про те, як треба, про те, як краще, і про те, що таке класичний твір, а отут не дотягує. Мені здається, всі ці границі і всі ці рамки, вони вже поступово нівелюються, поступово зникають, і так і має бути. Тобто зараз народжується нова хвиля, нові творчі і мистецькі. Це не тільки театру стосується, це в всьому скрізь, і в живописі, і в музиці, і в архітектурі, так, і, звісно, в театральному мистецтві також. Коли дивишся, що щось народжується нове, це завжди добре сприймається, так? Ми розуміємо, що є. От зараз і музики багато української, так? Вона повинна відшліфуватися, і так само і в театрі дуже багато всього здається, що ось ставлять, і дуже багато молоді приєднуються і намагаються показати краще і краще. Але все ж добре, що є українського багато. Є з чого вибрати. Тоді буде краще. Звичайно. Український, україномовний продукт, взагалі етнічний, з таким колоритом національним, він зараз набирає обертів, і це дуже добре. Тому що пішов запит у суспільства, пішов запит на все українське. Так, на все національне, на все українське. Нарешті люди перестали соромитися того, що вони українці, перестали комплекс меншовартості, про який так багато скрізь говорять. Він насправді поступово зникає, і це добре, і в наших дітях його взагалі не буде, а в наших онуках так і навіть сліду його не буде. Будемо сподіватися дуже на це. Знаєте, я зараз бачу багато всього, що є, так, і що радує. Люди більше ходять в театри і хочуть взагалі таких живих емоцій. Не кіно більше, а театр. І ви, мабуть, теж помітили, що глядача стає більше. Так, я з цього радію, насправді. У нас дуже багато в місті, в області з'явилося людей, внутрішніх переселенців, так, вимушених, на жаль. Але це дуже гарні, прекрасні, чудові люди. Я хочу прийшли до вас я хочу їх підтримати і подякувати за те, що вони не тільки працювати, вони приходять в глядацьку залу, вони дивляться театр, тому і ми чекаємо, звісно, їх в наших стінах.
ну, всіх чекаємо. От, тому глядач зараз є, і є потреба, глядач просить, давайте ще, хочемо до вас ходити, давайте нові вистави, давайте. А як ви думаєте, що би зараз було цікавішим? Що показати такого глядачеві, щоб він трошки розрядився, щоб, можливо, не так його, ну, багато горя, так? Трошки, щоб була розрада. Так, це дуже цікаве питання і дуже правильно. Ну, нас, знаєте, театралів та й режисерів тягне в драматизм, нам хочеться, знаєте, викликати емоцію в глядачі, заставити його плакати. От. А насправді... Та ми вже так зараз, наплакались. Так, зараз, так, я згоден. Зараз задача театру все ж таки підняти дух, мені здається, так, підтримати, от, дати надію, дати бажання боротися, жити і далі йти. Тому тут все ж таки треба такі більш оптимістичні теми брати в театрі, в мистецтві. Тому я переконаний, що нам треба глядачів підтримувати і навіть розважати, якщо люди сміються, нехай сміються. Бо де ж їм ще посміятися, як не в театрі, так, правильно? На 100% погоджуюся з вами. Ви ще й пишете вірші. Які вони у вас? Вони позитивні? Вони надихаючі? Які? Справа в тому, я... Чи можемо ми почути хоча б один? Я не те, що я там прямо дуже багато пишу віршів. От. Це для мене таке хобі. Ну, не так давно я встав писати, але я пишу так для своїх, для близьких людей, для друзів, там, іноді, там, ну, от, для коханих жінок. От, але, звичайно. Да, для доньки. Але тепер, тепер я, ну, зараз такий час, от, і мені довелося теж побувати в лавах Збройних сил, тому мені хотілося дати саме... Як почалася війна, я написав для наших воїнів, та й не тільки, ну, на військову тематику декілька віршів. Ну так, ви ж знаєте, що їм потрібно, бо ви теж військовий. Ну вони такі, знаєте, насправді я не люблю пафос, о, такий, знаєте, але зараз такий час, що без цього пафосу просто неможливо. Він необхідний, він потрібний. Я маю на увазі, знаєте, така, ну, підтримка патріотична. Тому, ну, я хочу вірш один прочитати, він коротенький, недовгий. Це звертання до всіх воїнів, які зараз боронять нашу державу. Так, на камеру. Я його назвав «Вишиванка для воїна». Кипить, горить, палає Україна, міста і села, кожен закуток для тебе, воїне. Нескорена країна своєю кров'ю наплела ниток. В цій вишиванці відчай, біль і смуток межують з радістю, любов'ю і вогнем і вірою в твою безмежну силу, що віддаєш ти щедро день за днем. Вдягни її і будь спокійний. Іди у бій, не знаючи жалю, бо не проб'є калібр далекобійний несхильну волю, як міцну броню. Ти лицар світла. Твоя честь і правда клейноди закарбовані в серцях. Нестимуть покоління крізь століття цей прапор віри, жовто-синій стяг. Ти українець. У Борні священній відроджується нація твоя, незламний дух твоєї батьківщини могутнім дубом квітне у віках. Браво, Владислава, це такий надихаючий патріотичний вірш. Це, знаєте, треба десь його постійно слухати. І, постійно не лише, слухати. І не лише військовим. Я вам дуже дякую, справді. Владислав Олійник, актор, сьогодні був в нашій студії, прочитав нам, подарував цей чудовий вірш і цю таку розмову приємну. Справді, хочеться, щоб все було добре, щоб ви дарували людям радість і щоб вони з задоволенням приходили дивитись на ті вистави.
заяви і щоб зіграли ті ролі, які ви давно вже хотіли зіграти, омріяні ваші, ну і, звичайно, міцного здоров'я. Дякую вам. А ми з вами прощаємося. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І також дивіться нас ще і у Ютубі, і пишіть свої коментарі. До побачення.